Мітинг під стінами обласного управління ДАІ. Активісти дорожнього контролю вимагали звільнення з лав автоінспекції несумлінних інспекторів. В доказ привезли з собою компромат на них. Розмова на підвищених тонах тривала більше 4 годин. Активісти та інспектори ледь не посварилися. Чим все завершилось, розповім далі. Одна коаліція. З наклеєними номерними знаками та сигналами понад 70 автівок з активістами Вінницького дорожнього руху проїхались містом та зупинились біля обласного управління ДАІ. Приховання державного номерного знаку, тому що це є грубе порушення законодавства. Чим передбачено адміністративна відповідальність? Даним законодавством нашим чином не передбачено, що коли йде супровід, то вони можуть порушувати їхати на червоне світло і пересікати сплошні суцільні лінії. До автоінспекції дорожній контроль приїхав з вимогами працювати по закону та очистити свої лави від несумлінних працівників. З собою привезли телевізор і відеокомпромат на інспекторів. Серед активістів і Олена Затайдух. Запевняє, місяць тому стала жертвою байдужості стражів доріг. Вони, мовляв, не втрутились, коли на неї напали. Був удар в голову по камері, я впала на машину. Тобто, картина, звісно, дуже страшна. І в цей же час інспектора, замість того, наприклад, коли цей Ковальський мене бив, вони не підбігли його забирати, наприклад, від мене. А коли вже була з нашої сторони самозахист був, то вони почали, мого чоловіка, хлопців, до них не лізьте, не трогайте. Активісти дорожнього контролю ледь не влаштували самосуд над інспектором, який був свідком побиття дівчини, попри те, що сьогодні у справі розбираються слідчі. Ви бачили, як Ковальський наніс удар дівчині? Подожди. Він не наніс удар дівчині, так? Я не сказав, що він наносив удар. Я не бачу, як він її бив, тому що я стояв до неї спиною. Я не хочу, щоб це поліційно провчалося в кодекс допит. Да. Ви маєте право просто прокоментувати ту ситуацію, що була там. Не треба нікому нічого пояснювати. Якщо буде збиратися прокуратура, то там теж буде давати пояснення. Олександр Єршов, заступник начальника департаменту ДАІ України, у Вінниці інспектує роботу обласного управління. Каже, наразі взялись докорінно змінити систему контролю на дорогах. Але переконаний, активісти і професіонали повинні працювати разом. Я проти оцих провокаційних дій, які порой виникають під час тих чи інших зйомок. А якщо це дійсно ці порушення, які доводять інспектора, і вони будуть доведені за допомогою відеосйомок, нам буде легше працювати, бо просто будемо позбавлятися таких інспекторів. А поки в облдаї розмовляли на підвищених тонах, дорогами міста курсували столичні екіпажі дорожнього контролю, що виявили, пообіцяли розповісти вінницьким даївцям пізніше. А загалом активістів цікавило, як допомогти інспекції очистити свої лави. На будущее знімати, фіксувати, яке відео вам приносить, щоб ви цих уродів увольняли. Повірте мені, що будуть миттєво реагування, буде проведено службові розслідування і вжиті заходи реагування до тих співробітників, які, будемо говорити, порушували свої функціональні обов'язки. Цього року за дискредитацію органів внутрішніх справ 17 працівників ДАІ звільнили. Павло Солоненко пообіцяв вжити заходів і до дорожнього контролю за порушення правил дорожнього руху під час протестного автопробігу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».